хотів би подякувати перш за все платникам наших податків, подякувати Збройним силам України. Сьогодні ми проводимо чергову сесію, де будемо перерозподіляти кошти перевиконання нашого бюджету. Ми плануємо виділити кошти на наші медичні установи, зокрема і на стоматполіклініку, і на нашу міську лікарню, і на центр первинної допомоги. Буде значна сума коштів і для освітян, і для наших комунальних підприємців, тепло і вода, і теплопостачання, і комунальних для закупівлі техніки і відповідного обладнання. Тому я думаю, це позитивний крок, який нам дасть покращити основні засоби, покращити наші установи, більш кращими їх зробити, скажімо так. Сьогодні, крім того, у нас День медичного працівника. Я вітаю всіх медичних працівників, з Днем медика, бажаю всім благополуччя, здоров'я, вдячних пацієнтів, ну і відповідно бути посміхненими і вдячними до пацієнтів. Як людину зустрінеш, так вона тебе і проведе. Тому всім бажаю медичним працівникам ставитися до пацієнтів, до своїх позитивно. Тому всім наснаги, благополуччя і всього самого найкращого. Традиційно у нас все працює без змін. Комунальні установи, заклади, об'єкти критичної інфраструктури. В місті все працює, водопостачання є, сміття вивозиться, паливна криза, на жаль, продовжується. Проїзд в транспорті – це таки 7 гривень? Проїзд в транспорті, рішення виконавчого комітету не прийнято на 10 гривень. Тобто перевізники, скажімо так, незаконно їздять по 10 гривень. Але в транспорті на наступному виконавчому комітеті ми будемо розглядати тариф 10 гривень. Він буде 10 гривень, тому що ми всі бачимо, наскільки подорожчало паливо. Сьогодні п'ятниця, тому я в суботу-неділю в ефіри виходити не будемо без нагальної потреби. Якщо щось буде, ми обов'язково будемо повідомляти. Ну і ми зробили соцопитування в одній із груп, я вчора повідомляв. Ми будемо в ефір виходити один раз на тиждень, тому, будь ласка, це буде четвер попередньо. Ставте запитання свої на офіційні сторінки в Фейсбук або повідомляйте. Ми будемо відповідати, це будуть більш розширені ефіри. Тому кожного четверга, щоб не виходити, не займати ваш час, не займати мій час, ми будемо виходити щочетверга. Я традиційно дякую Збройним силам України, дякую, що бережуть наш мир і спокій, зокрема на Черкащині, дякую, що відвоюють нашу землю. Бажаю всім мирного неба, благополуччя, все буде Україна і слава Україні!